Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій на сході України. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції 18 разів. Як наслідок, один військовослужбовець був поранений. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Приморському напрямку, по захисниках Красногорівки, ворог гатив з мінометів калібру 82 мм. Морських піхотинців у районі Водяного обстрілював з озброєння бойової машини піхоти, протитанкових гранатометів та вилкокаліберних кулеметів, а поблизу Павополя – з автоматичних гранатометів. По оборонцях Широкіного противник застосував озброєння бойової машини піхоти. Опорні пункти поблизу Лебединського, Талаківки та Гнутового обстрілював зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку по позиціях у районах Кам'янки та Авдіївки ворог вів вогонь з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. Гранатомети та стрілецьку зброю застосував по захисниках Луганського та Верхньотурецького. На Луганському напрямку з великокаліберних кулеметів були обстріляні захисники Кримського. Незважаючи на збройні провокації підрозділів російсько-окупаційних військ, українські захисники суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. Сьогоднішнього дня набув чинності закон України про єдиний реєстр військовозобов'язаних. Реєстр ведеться в електронній формі з єдиною централізованою базою даних. Власником всієї інформації є Міністерство оборони України, а розпорядником – Генеральний штаб Збройних сил. Реєстр повинен допомогти веденню військового обліку, планування та виконання заходів мобілізації, призову на строкову військову службу, прийняття на військову службу за контрактом, інформаційного забезпечення осіб, звільнених з військової служби, які мають право на пенсію, та членів сімей загиблих військовослужбовців відомостями щодо військового обліку. Ведеться в електронній формі з єдиною централізованою базою даних і повинен містити персональні і службові дані військовозобов'язаних громадян України – віком від 17 до 60 років. Зокрема, відомості про дату виїзду за межу України і дату повернення на територію України. У нього приносяться відомості з ЦВК, Держприкордонслужби, Міносвіти, Міграційної і Фіскальної служб. Також до реєстру повинні входити дані військовозобов'язаних призовників з облікових карток та особистих справ військкоматів. Згоди військовозобов'язаних на обробку їхніх персональних даних для цілей реєстру не потрібно. Вся інформація надсилатиметься до реєстру автоматично. Військовозобов'язані зможуть отримувати повідомлення про своє включення до реєстру. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Чергова сесія Миколаївської міської ради відбулась без скандалів та крику. Причому депутати за останні кілька років не тільки розглянули питання порядку денного за кілька годин, а й дотрималися регламенту. Про це детальніше дивіться о 19:00. Департамент соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації пропонує доповнити перелік громадських організацій, яким щорічно надається фінансова допомога з обласного бюджету. Про це йшлося під час спільного засідання двох постійних депутатських комісій Миколаївської обласної ради з питань культури, науки та освіти, сім'ї та молоді, спорту і з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, розвитку зон відпочинку і туризму. До порядку денного позачергової сесії обласної ради, що запланована на 27 квітня, включено проект рішення про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на період до 2020 року. Додати до переліку тих організацій, які фінансуються, слідуючі організації, такі як обласна організація волонтерів та громадська організація Асоціація учасників та інвалідів антитерористичної операції. Це Шполянський? Шполянський, так, да, і Редька Валентина Івановна. Під час обговорення пропонованих змін у деяких депутатів виникли сумніви щодо доцільності та необхідності збільшувати перелік організацій, які потребують бюджетного фінансування. Є общественна організація, а є комерційна організація. Комерційна організація отримує гроші. Общественна організація, ну, річ о тому, що общественна організація, вона діє на общественних началах. Це ідея общественної організації, люба. А у нас виходить, є общественні організації, які діють на общественних началах, от ваш глава фракції, наприклад. А є другий, Ілля Шполянський, який, наприклад, теж на общественних началах діє, але отримує за це общественне начало гроші регулярно, кожен рік. Депутат Світлана Гладун висловила думку, що виділення фінансового ресурсу з обласної казни має відбуватись згідно з рішенням конкурсу. І попросила надати розрахунковий документ, на що конкретно організації планують витратити гроші з бюджету. Стояти і требувати голосування. Звісно, за це їм платять. Вона є? Розкажіть. Це що за приз? На що?
Нет, мы хотим знать, на что? Это зарплата или проект, или товар? Почему? Мы не имеем права. Незважаючи на активні дискусії, члени комісії обговорили запропоновані зміни до програми «Турбота». Питання винесено на розгляд сесії обласної ради. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці затримали трьох підозрюваних у нападі на активіста Дениса Барашковського. Двох з них потерпілий вже упізнав. Про це журналістам повідомив головний поліцейський області Юрій Мороз. Начальник головного управління Нацполіції Миколаївській області розповів, що один із затриманих раніше вже мав клопіти з законом. Він притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Щодо зброї, яку використовували нападники, тривають слідчі дії та обшуки. Основний мотив нападу, який розглядають поліцейські, це діяльність Дениса Барашковського, зокрема щодо незаконних перевезень на автовокзалі Південний. Затримані є виконавцями злочину. Підозрюваних у якості замовника вказаного злочину ще немає. Якщо ви хочете спитати, чи знаю його, чи, ну, чи є в мене впевненість, хто це зробив, то є. Але додавлю, що моя впевненість і навіть мої знання не будуть доказовою базою в суді, тому ця робота триває, я думаю, що ми її доведемо до кінця. Вік затриманих та імена нападників – поки таємниця слідства. Щодо гарантії безпеки для потерпілого, Юрій Мороз сказав таке. Зараз слідчий вирішить це питання, якщо слідчий буде вбачати, що життю або здоров'ю нашого потерпілого є якісь загрози, то він винесе постанову і в рамках кримінального провадження така охорона буде надана. На даний час я не бачу необхідності, але я ще раз кажу, вирішує ці питання слідчий. Нагадаємо, що 12 квітня вранці миколаївський активіст Денис Барашковський отримав вогнепальні поранення. Нападники очікували на чоловіка безпосередньо біля його будинку. Спочатку застосували газового балончика, а потім здійснили кілька пострілів. У результаті Денис отримав поранення руки і спини. Чоловіку надали першу необхідну допомогу в лікарні швидкої медичної допомоги. Зараз життю активіста нічого не загрожує. Наталі Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. В центрі Миколаєва Служба безпеки України спільно із слідчим управлінням Національної поліції виявила арсенал зброї та боєприпасів, те саме попередивши провокації та розхитування політичної ситуації в місті під час травневих свят. Детальніше дивіться далі. Правоохоронці запобігли неконтрольованому обігу значної кількості зброї, набоїв та вибухівки в Південному регіоні. Так, оперативники виявили сховище у підвальних приміщеннях гаражу в центрі Миколаєва. Доволі велике сховище зброї. Зокрема, там був ручний гранатомет, дві одиниці стрілкової зброї, автомат Калашнікова, кулемет Томсон, пістолет ТТ, до 12 тисяч різнокаліберних набоїв, 1,5 кілограма тротилу, а також ще велика кількість різноманітної зброї та засобів ураження. Встановлено, що власниками гаражу є рідні брати, один з яких – колишній правоохоронець, а інший до останнього часу був активістом забороненої в Україні комуністичної партії. Нині обидва тимчасово перебувають у Російській Федерації. Є певні підстави вважати, що знайдена зброя та засоби ураження могли б бути використані для диверсії, для ескалації ситуації у регіоні напередодні травневих свят. Ситуацію на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook прокоментував очільник Миколаївської області Олексій Савченко, звернувшись до громадян із закликом не бути сліпими учасниками брудних мітингів, не дослухатись до гучних гасел, які насправді спрямовані на те, щоб привести війну та безлад, та зазначив, що перед законом відповідатимуть всі. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Звалище з люмінесцентних ламп у мікрорайоні Балабанівка Корабельного району Миколаєва. За територією кладовища невідомі залишили десятки пошкоджених ламп, що призвело до викиду ртуті. Мешканці мікрорайону про небезпечну знахідку відразу ж повідомили фахівцям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. На місце виїхав співробітник ДСНС для підтвердження факту незаконного викиду ламп. Мешканці також викликали співробітників поліції для можливого встановлення невідомих осіб, які скоїли злочин. На звалищі очікується приїзд рятувальників, які збиратимуть люмінесцентні лампи для подальшої їх утилізації. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський клуб директорів продовжує свою роботу. Які питання обговорили на черговому засіданні – далі у відеоматеріалі. Нещодавно Миколаївський клуб директорів увійшов до греману Української торгово-промислової палати, тож далі вирішили працювати у тому ж напрямку. Головне питання на засіданні – налагодження нових коопераційних зв'язків та ознайомлення громадського бізнесу з підприємницьким потенціалом Миколаївщини. У першу чергу ми написали письмо, где поставили в известность, что в нашем клубе есть интересные предприятия производственные, и мы предлагаем экскурсию на эти предприятия. Программа у нас уже отработана достаточно успешно с другими делегациями иностранными. Во-вторых, мы будем ходатайствовать о встрече с городским головой. Таке знайомство – перший крок для подальшої співпраці та налагодження експорту та імпорту між Миколаєвом і європейськими країнами. Також у планах клубу директорів – знову відвідати одеських колег. Одно из первых моментов, которое мы всегда ставим на первое место, это когда делимся опытом. И такая большая, достаточно известная компания в Украине, и пообщаться с его с управляющими или собственниками этой компании, и послушать то, с чего они начинали, как к чему они пришли, я думаю, для меня будет очень интересно. Готувалися на засіданні до поїздки у Харків, зокрема до зустрічі з місцевим підприємцем, який є співвласником 18 компаній. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.